Привіт, Україно! Зараз зробимо невеличкий екскурс про те, що ми плануємо, що ми вже робимо з нашим автомобілем Renault Premium 420 DCI. І в другій частині відоса, залишайтесь з нами, це буде не за горами, ми покажемо обновки, які ми придбали до цього ж автомобіля. І придбали ми їх в магазині Intertool, що і вам рекомендую звернути на них увагу, тому що інструмент достатньо надійний, достатньо по ціні прийнятний і нас більш ніж влаштовує. Я думаю, і вас, ви під себе щось на сайті знайдете, посилання буде в описі під даним відео. Ну, а тепер в двох словах. Значить, на даному авто немає знову завода фільтра грубої очистки палива. Тому ми купили, ну, тут, правда, без елементу, це вже буде окреме відео, купили окремий елемент з підкачечкою, з підігрівчиком, якщо що, якщо потрібно. І чекаємо штуцерки. От сьогодні я їздив до токаря, до нашого, в якого ми робимо замовлення. Чекаємо всі штуцерки і буде діло. Також доставимо і додатковий цей авіаційний наш фільтрок, які стоять у нас на всіх тракторах, на комбайні стоять, на всіх дизельних двигунах, які у нас є в дворі, в принципі, тільки різні модифікації цього фільтра стоять. Це теж одна з запчастин, якби не дивіться, що це так, не ясно на що схоже. Це буде в окремому відео, там все зрозумієте, що і до чого. Ну таке, шлангів купили, і потім буде видно, де ми там будемо встановлювати. Зараз таке, трошки двигунець покажемо вам, ну такий. Пихун нормальний, коротше кажучи. Най 6 циліндрів в ньому, але розмір у нього такий цікавенький, скажімо так, не маленький. Ми там робили свої заміри на рахунок переробки паливної магістралі, щоб ж врізатися оцими всіми фільтрами. Ну, це все детальніше покажемо далі у відео, яке буде стосуватися саме цієї переробки. І саме, щоб я хотів ще показати, ось Юрій, я сьогодні подивився. Кузов, якщо що, підставка є, не переживайте, ось о, карданяка. Оце карданяка, диви. Рукою обхватити не можу. Оце сила тут, оце моща, да? Крестовини, які крестовини здорові. Це для нас. А ти бачиш, подивись на крестовини. Диви, як вона крепиться, бачиш? Ну, зубами. Ну, це ж в крутний момент же, щоб не облизало. Болти. Ну, щоб болти не обрізали. Бо тут ж болти, наверное, які треба там, на 24 тоді ставити, якщо, ну, щоб видержало крутний момент, да. Ну, нічого страшного, то таке. По кабінці Юра ось на днях карту розібрав вже водійську, бо тут підйомник вийожується, коротше, заказали, виходить, новий, да? Да, чи як? Новий. Бо тут трошки розбито, ну, коротше, буде новий стоять. Потім подріб'язку там позамовляли, пластик таке, ну все, що потрібно. Тобто роботи потихеньку ведуться, кукурудзу ми вже вивезли на елеватор, ту, що хотіли. Роботи потихеньку ведуться, тож підлаштовуємо її вже під себе, так би мовити. Ну давай, пішли на цю сторону вже пройдемо, теж покажемо. Підйомничок кабіни, слава Богу, робить, трошки там щось підсопливлює, ну, скажімо так, подивимося потім. Під кабінку теж підставочку ставимо, про всяк випадок. Щоб, ну, нічого не було. Зі сторони турбінки, отак отут, ну, брудненько, звісно, бо машина, так, погода була волога, скажімо так, як возили кукурудзу, то бруду трошки кинуло. Ну, нічого смертельного нема, вантажівка як вантажівка. Юра, тут ось на бак був такий замок стояв, ну, це і все, да? Чи... А, ось все. Ну, отакий хомут стояв, ну, нема шинки, шинки оцієї немає. Отак от, знизу стояв на горловині, щоб не зливали солярку, так як у нас авто, якби, не буде з нього зливатися паливо, не санкціоновано, так, без нашого відома, тому нам це не потрібно. Юра тут підремонтував, заліпив, заробив, там все чітко. Теж будемо вирішувати проблемку з цим брудом, бачите, тут все обкидано, нема цих напівкрил. Подивимося, наскільки там колеса сідають, щоб не терло, замовимо, або будемо напівкрила ці ставити заводські, які повинні бути, або там ще якусь другу хімію, бо от все обкидається брудом. Як їдеш, що це трошки вологий, дивіться, він як будто на кар'єрі десь, диви. Кукурузу возив по асфальту, не наче як на кар'єрі, на якомусь робив. На асфальті скільки накидали? Гамна там накидали за зиму, як були морози. Так, ну що, ящик оцей, ми, мабуть, його викинемо, да? Ну, знімемо. Оцей інструментальний, кришки тут не було, інструментами з собою будемо возити мінімум,
їздить максимум. Нам хватає з тої сторони бардачка. Да, бардачка хватає заводського, тому ми його, напевно, знімемо та і все, бо нема кришки. Ну і тепер що ж, так як ми купили таке ж величеньке авто, прийшлось у нас знову звернутися нам до Інтертула і замовити деякий інструмент. Як то кажуть, ну машина не нова взагалі, але для нас вона нова, тому у нас тут і новенький донкратик на 20 тонн. Ми його ще будемо випробовувати далі в відео, як будемо дивитися ходовку, там контролювати, як би це все покажемо, як він працює. Ну, загалом його, ось, можеш засвітити його габарити, щоб люди подивились. Це його габарити на цій табличці, на цій наліпці, щоб орієнтувалися. І ціна, в принципі, ми думали, що буде набагато дорожче, якщо чесно. Комплектики отакі накидних ключів замовили ми від 6, виходить, до 32. Ну, всі ми не будемо в реношку класти, подивимося, які потрібно. Взагалі, для Рено, для авто, ми замовили точно, що будемо в неї класти. Це отакий набір, компактний, нам подобається, як у нас в тракторах, пам'ятаєте, ми замовляли раніше вже в Інтертул ключі, але там менші розміри були. Ось такі от сумочки, скажімо так, так? Чи такий сверток якийсь, чи який. Від 8 до 30, оце точно буде в машинці лежати постійно там в бардачку, він ось так, і, ну, в майстерні не можна, не торохтітиме нічого, в майстерні можна повісити, як бачите, ось вушка є, кому треба, а якщо в машині отак от звернув його, виходить, ну, не так зовсім, як я, ну, ми ж не будемо розтягувати задоволення. Положив все, закрутив і все, пласкогубчиків замовили, бо з пласкогубчиками у нас вічна проблема. Це у нас 200-міліметрові код, виходить, НТ-0106. 5 штук ми замовили, зразу один в машину піде, ось сьогодні я вже випробовував такі, ну, на підйомнику як працювали, то нормально. Губки не злизалися, там я спеціально провертав, так, ну, коротше, поки працюють нормально. Це ж по пласкогубчикам пройшлись ми, замовили теж новенько. Далі. Викруток отакий комплект взяли. Тут вони різні, пласкі і зірочки, які хоч тутось написані, вони, виходить, по кодах, по назвах. Ну, ми візуально, скажімо так, більше розбираємося. Ззаду тут можна подивитися. Ну, і величенькі, і маленькі є, теж подивимося. Не всі будемо в машину класти, але трошки покладемо. Бачиш, як на стіну можна повісити, диви, класно. Це, ну, ми десь чи в гаражі, чи отам майстерні повісимо. Диви, як класно буде, висітиме на стіні. Далі, що вже не стосується авто, але стосується наших якихось там переробок, зварювальних робіт, завжди не вистачало третіх рук, скажімо так. Або пласкогубцями там тримаєш, палиш пласкогубці і все таке інше. То ми струбцин набрали отаких ось дві, виходить, автомат вони називаються, ну, щоб я не помилився. Так, струбцина автомат, тобто вона як працює? Ось тут тріщоточка, зараз. О, затискаємо, ось, о, разом з дошкою все. Ну, ясна справа, це не тиски, це струбцина автомат. Вона тримає своє, якби, два метали або ще щось. Кнопочку, по-моєму, так? Нажимати. Витягнув її. Не так. От ж треба інструкцію читати. Ні, брось руку, просто нажми на це. А, все. А я боюсь нажати просто, щоб воно не поламалось, але воно, видно, надійно буде. Все, ба? Працює. Кнопочкою скидається і все. І отакі дві штучки, одну отаку ось, залізна вона, да? Получає? Ну, да, залізна повністю. І ось така, теж хороша. Ну, вона тут така, зубці є. Зламуючий механізм. Ну, тобто, різьба є, ось теж можна, розмір, виставляємо розмір. Ось раз, а зараз ми її перевіримо. О, де? Ну, це вже капітальненько, це вже можна. Це лучше, да, не ламай доски. Во! Це вже хорошо тримає. Ну, ці полуавтоматичні чи автоматичні теж нормально працюють, але ти знаєш, це така більш крупніші вузли може, да? Більше там кутки чи що буде потрібно тримати. І от такі, а ну кажи мені, Юре, а тримачі магнітні для сварки, стріла називаються. Різні вони розміри. Це ж різні кути. Різні кути? 90, ні. Ну от різні розміри, різні кути. Но... Це дві однакових. Дві одна, я бачу. Ну от вони, виходить, MW3066 код їхній. Це великі такі. І два маленьких ось.
Тоже ж такі самі, да, тут виходить? Ну, такі самі, просто ми... А, ось вони ж 35 кілограм утримуюча сила, так? Да? Ну, це ж вони. А тут 11 кілограм. Ну, це для таких більш-менш делікатних, скажімо так, матеріальчиків, маленьких, о, береться. Через, ну, через пластик. Носиками досить брати. А, сила найбільша в носиках? Ну, то правильно. А ці по 11 кілограм, виходить. Ну, це те, що, дай Боже, машині не знадобиться. Ну, бо це для серйозних... Для наших якихось нових... Ну, вдома. Вдома. А по машинці, так, в основному є. І є докази, що возили кукурудзу. Он, дивіться, є. Водички додати, можна на пророщування покладати. Я не знаю, воно там не проросло. А, та ні, там водичне. Та так, здалося мені. Ось якось так, по машинці будемо знімати і показувати. Я розумію, що людям цікаво, але не хочеться якби забивати ефір постійно тільки машиною, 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 машиною. По-любому будуть і інші відео, які стосуються сільського господарства і по тематиці каналу. Але тим не менш, коли буде розповісти, що і по машинці, там... Аспекти технічні, цікавість якої, скажімо так, відео, які ми не змогли знайти в інтернеті. Скажімо, ті самі колеса, по-моєму, я дивився, я не бачив, як виглядають. Ну, от я маю на увазі ці маніпуляції з тормозною системою, з гальмівною. Не бачив я такої інформації. Ну, ми будемо показувати. Не для того, щоб там показати, які ми там розумні, тому що ми багато чого не знаємо, тим паче іномарочка – це взагалі зовсім інша пісня. Але тим не менш, показувати будемо всім тим, хто цікавиться. І будемо старатися показувати по тематиці, щоб вам було легше, і нам легше, і відео коротші будуть, якби, і все буде нормально. Отож, бо новий інструмент, всі посилання на новий інструмент, який ми придбали, ви можете знайти в описі під даним відео і пряме посилання на компанію Intertool, на їхній інтернет-магазин. Вам вдалих покупок хорошого інструменту по нормальній ціні. А ми трошки часу будемо круги нарізати навколо машини і чекати, поки штуцерки будуть. І вже далі вам будемо показувати, що і як у нас виходить, а що не виходить. Бо все виходить не може. До побачення.